Безперечно, олів'є – салат номер один країни колишнього СРСР. Думаю, що ніхто зі мною сперечатися не буде. Абсолютно. Салат ситний, смачний, традиційний, святковий, чудово виконує головну функцію – закуски. А от у скільки обійдеться улюблена страва новорічної ночі для українців, дізнавалася наша Ірина Большакова про ціни на основні інгредієнти для салату олів'є далі в наступному сюжеті. На ринку ми запитували людей, яка страва має обов'язково бути на новорічному столі. Олів'є, як завжди. А чому олів'є? Тому що ми його любимо, особливо я його люблю. Олів'є, завжди ми готуємо олів'є. Обов'язково олів'є буде, звісно. Тому що це традиційний салат, який обожнюю і я, і вся моя сім'я, і без нього ми не уявляємо Новий рік. Ось бачите, класичний салат олів'є продовжує залишатися одним із символів Нового року, який нам звично бачити на нашому святковому столі. Тож спробуємо порахувати, оскільки цьогоріч обійдеться його приготування на 5 персон. Є перевірений досвідом розрахунок, що на 5 персон необхідно взяти 5 картоплин і стільки ж яєць. Почнемо з овочів. Продавчиня пані Ніна дає пораду щодо бараболі. Олів'є краще, звісно, з таким трошки зменшеним містом крохмалу. Бо при варці вона може просто вам розвалитися і салат не дуже гарний отримаєте. Купую 5 картоплин, 2 середнього розміру яскраві морквини та 2 тверді цибулини. Набір коренеплодів я вже придбала, йдемо далі. Хтось полюбляє свіжий огірок, а ми обираємо солоний, який додасть приємної кислинки нашому салату. 4 середнього розміру тугеньких огірка – те, що треба. Купуємо 1/2 кг вареної ковбаси і рухаємося в бік консервів. Треба взяти баночку зеленого горошку та пакетик майонезу. Уважно дивимося на їхній термін придатності та умови зберігання, адже новорічне свято не можна зіпсувати неякісними продуктами. І останній компонент нашої святкової страви – свіжі курячі яйця. Беремо 0,5 десятка – те, що треба за нашим рецептом. Для олів'є на 5 персон ми придбали 5 картоплин, 2 моркві, 2 цибулі, 4 огірка, 500 грамів лікарської, банку консервованого горошку, пачку майонезу і 5 яєць. На ринках столиці можна придбати усі інгредієнти для новорічного олів'є на 5 персон за такою ціною. Базар на Лісовій – 120 гривень за порцію, на Володимирському ринку – від 150 гривень, а на оптовому ринку столичний – від 108 гривень за набір продуктів для олів'є на 5 персон.